Щоб обійти усі музеї Львова, вам знадобиться далеко не один день. Це уже не кажучи про усю область. Тож і не дивно, що місто Лева гордо носить звання культурної столиці. Справжньою перлиною центру міста є ось це підземелля. Тут можна познайомитись з історією Львова та гарнізонного храму від княжих часів і до сьогодення. Те, що над нами, так, це є вже храмова частина, вона була побудована в 17 столітті, а те, що знаходиться під нами, воно взагалі деякими археологами датується 14-15 століттям. Так, відповідно, ми маємо таку нагоду бачити, можливо, хай і стіни, і якісь інші такі предмети, але автентичні речі середньовічного Львова, що є фактично для міста в певному сенсі унікальним. Християнські реліквії, саркофаг, пам'ятки сьогодення та макети. У підземеллі храму справді можна побачити цілу історію міста, до того ж у різні часи. Тут можна побачити вже звичні для нас об'єкти, хоча під деяким іншим кутом. Ну, наприклад, площа Ринок, так? Другий варіант ратуші. Тут маємо Латинський кафедральний собор, ще його автентичний колір, і ви зауважите, якого кольору дах. Теж цікавий такий момент є. А ще тут пишаються експозицією історії самого храму – від довоєнних фото до медалей та відзнак. А в музеї міста вирішили святкувати по-особливому, згадати старі добрі традиції та захоплення. Ми сьогодні говоримо в лабораторії дитинства про дитинство. Ми, як і завжди, записуємо спогади про дитинство і додатково в нас ще є активність. Ми стрибаємо в резинки. І варимо льодяники. Такі точки діалогу між батьками і дітьми. Ми хочемо, щоб батьки розповідали дітям про свій досвід дитинства. Що в ньому було позитивно, що в ньому було небезпечно. Відтак, цукор, вода та трішки лимонної кислоти. Розігріваємо на вогні, доводимо до золотавого кольору і заливаємо у форми. І ось готовий присмак дитинства – власноруч зроблений льодяник. Ну а ми прямуємо далі. Якщо ви запитаєте, що незвичного та цікавого варто побачити у Львові, однозначно у цьому списку буде музей скла. Унікальний у своєму роді, адже присвячений історії скла. Це ми називаємо білою залою. Ми тут зазвичай завжди змінюємо наші експонати. Зараз, в даний час, роботи нашого львівського майстра, викладача, до речі, Львівської академії мистецтв, художника скляра Людмили Литвин. У музеї скла справді можна побачити експонати різних часів, виготовлених за різними технологіями. Одним 500-600 років, тоді як поряд є роботи наших сучасників. Та все ж справжнє захоплення поціновувачів викликають саме раритетні вироби зі скла. Мене часто питають, що таке віват. Уявляєте собі, сидить король за столом зі своєю свитою, всі вигукують віват королю, віват або слава королю. Оце якраз віват, з яких пили самі королі. Посередині віват самого польського короля Яна Собеського. Побачити тут можна і роботи майстрів наших заводів. Еволюція пожежної техніки чи найрізноманітніше приладдя рятувальників. Тут, у музеї історії пожежництва, можна побачити усе це на власні очі. Від старовинної до сучасної техніки, яку в різні часи використовували рятувальники, світлини, історичні факти та речі, що вціліли навіть після найстрашніших пожеж. Усе це тут колекціонують іще з 86-го року. Перший зал історичний. Розповідає про етапи розвитку і становлення пожежної справи у Львові і на Західній Україні. Другий зал висвітлює пожежно-рятувальну діяльність, а третій зал присвячений пам'яті Чорнобильській катастрофі. Музей відкритий 5 днів на тиждень, тож кожен охочий може в деталях дізнатися історію рятувальної служби. Та справжньою перлиною музею є ось ця майже столітня пожежна карета. Звичайно, запрягалися коні. Тут сидів пожежний, фірман, який керував кіньми. Також, звичайно, сигнали тривоги – це дзвони. І ось така труба чи горн. Складався він з пожежної помпи чи насосу. А позаду прямувала карета з бочкою води, розповідає екскурсовод. І саме у такий спосіб вогнеборці їхали на виклик.
Відтак, кожен із музеїв готовий розповісти та поділитися чимось цікавим та неординарним. Тож завжди тримає відчиненими свої двері для відвідувачів. Будь це тиждень, присвячений Міжнародному дню музеїв, чи будь-який інший час. Марічка Драбич, Максим Ощіпко, «Правда тут, Львів».